Обвалена штукатурка, тісні кімнати та старий ремонт. Саме так виглядав фельдшерсько-акушерський пункт в селі Росохуватець Купчинецької громади ще минулого року. З людьми спілкуємося, ми знали про їхні потреби. Вони хотіли обновити це приміщення. Все-таки медичні послуги надаються всім людям в громаді. Ну, не тільки в громаді, вони всім потрібні. Це приміщення, воно вже було в такому дуже поганому стані. Вирішено було його відкапіталити ще кілька років тому, а в минулому році вже було виділені кошти. Так, з ініціативи керівництва громади та за сприяння народного депутата України Івана Чайківського розпочали ремонтні роботи з відновлення приміщення. Сьогодні ФАП не впізнати. Тут провели необхідні роботи із зовнішньої сторони будівлі, модернізували систему опалення, відновили водопостачання та водовідведення, облаштували новий санвузол, замінили дах. Це і проводка, і повністю оздоблення, перемурування конфігурації стін, замінені повністю всі двері, замінені повністю всі вікна, замінено повністю дахове перекриття. Також є утеплення на перекритті. Вже реалізовано також по новій технології. Це пінна технологія, яка здешевлює, скажімо, але вона ефективніша, ніж там пінопластом чи мінеральною ватою. Проєкт планували закінчити у першому кварталі цього року, однак війна внесла свої корективи. Разом з тим, попри усі труднощі, приміщення відремонтованого ФАПу буде готовим вже за лічені дні, розповідає Ігор Країнський. Сюди вже перейдуть фельдшери, вони зможуть приймати тут людей і надавати їм якісні послуги. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.